До останнього подиху захищали незалежність України. Буковина попрощалася з героями, які загинули у боях з російськими окупантами. Сержантом Димничем Романом, воїном військової частини А-73-71, молодшим сержантом Николайчуком Миколою, воїном військової частини А-15-56 та солдатом Лолою Михайлом, воїном військової частини А-17-78, назавжди попрощалися у Чернівцях на Алеї Слави. Солдата Ватрича Василя, воїна військової частини А-44-47, в останню дорогу провели у селі Бурсенки. Солдату Тенкалюку Івану, воїну військової частини А-21-20, останню шану віддали у селі Івантівці. Із солдатом Чинченком Анатолієм, воїном військової частини А-45-74, назавжди попрощалися у селі Кроква. Зі старшим солдатом Ремпегою Миколою, воїном військової частини А-32-15, відбулося прощання у селі Шубранець. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.